Вітання всім, хто долучається до нашого етеру. Для вас у студії працюють Олена Кемінеш та Ольга Рибак. Вона перекладає на жестову мову. Як не застудитися у сховищі? Це з'ясовуємо скайпом із заступницею генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталією Ткачук. Пані Наталію, здравствуйте. Моє шанування. За три тижні воєнного стану, от уже різної тривалості мали ми повітряні тривоги. Одна справа, коли йдеться про 15 хвилин, півгодини, але мали досвід і п'ятигодинного перебування у сховищах, було таке однієї ночі. Тож, пані Наталія, розкажіть, будь ласка, як так зодягнутись і взутись, щоб якомога довше можна було зберігати тепло у сховищі, власне тепло? Ну, потрібно пам'ятати кілька моментів при тому, як одягатися і збиратись, коли потрібно йти в бомбосховище. Ну, насамперед, все, що ви маєте одягнути і взути, повинно лежати в тому порядку, як ви будете на себе одягати. Це важливо, тому що це час, який є в цьому випадку дорогоцінним. Тож, по-перше, потрібно пам'ятати, що одежа має бути багатошарова, тобто сама нижня – це білизна, що відноситься до спідньої білизни, колготи, шкарпетки. Якщо є термобілизна, то це чудово. Потім середній шар одягу, до якого відносяться светри, кофти, штани. І верхній шар одягу – куртка, шапка, рукавички. Ну і можна мати з собою жилетку, можна мати ще одіяло, ковдру якусь і плед з собою взяти. Але коли одягається білизна і шар, вірніше, весь одяг по шару, то повинні пам'ятати, що вона не повинна бути затісна, і між нею повинен зберігатися шар повітря. От саме цей шар повітря між нашим одягом, який ми одягаємо, і є отим запобіжником змерзання, що людина не замерзне, а буде підігріватися власним теплом, власною, скажімо, енергією. Ну, перший одяг, коли приходите в сховище, може бути розіпнутий, тому що коли попадаєте в приміщення, яке має температуру нижчу, ніж температура повітря в квартирі чи в будинку, то відчувається спочатку, що ніби затепло, тому його можна тримати розтягнутим. Але по мірі того, як відчуваєте, що стає холодно, то потрібно його на всі гудзики застібати. Взуття має бути аналогічно вільним, для того, щоб взяти кілька пар шкарпеток, щоб можна було рухати пальцями, це важливо. Тому що коли людина сидить сковано чи стоїть, то вона швидше може змерзнути. Ну, є умова така, про яку часто густо забувають, це головний убір або і рукавички. Обов'язково потрібно одягати на голову якийсь головний убір, чи шапочку, чи хустинку, і, тому що через кінцівки втрачається дуже багато тепла і можна захворіти. Є умова така, одна із умов, що відмовитися від металевих прикрас, тому що метал притягує холод, і кільця можуть скувати, обручки можуть скувати пальці, і із-за цього може наступити вмороження. Ось основні правила, які потрібно дотримуватись. Ну, з собою мати карімати, яким чи плед, чи одіяло, ковдру, яким застелити ту поверхню, на яку можна буде сісти, чи якщо необхідно прилягти. Тобто, пані Наталія, от підкажіть, будь ласка, якщо у сховищі чи в укритті є можливість обрати місце, так, де можна той самий каремат розмістити або щось, де прилягти або присісти, як правильно обрати місце, щоб воно було теплішим, а, ну і наскільки можна так сказати затишнішим? Ну, взагалі, то це залежить від того, яке, наскільки завелике це приміщення, де люди будуть переживати цей час, і скільки людей там буде присутніх. Якщо, звичайно, це, скажімо, укриття в приватному будинку, де велика площа і мало людей, то це якнайдальше від дверей, тому що протяги можуть завдавати додаткових проблем. А якщо людей багато, то тут вже не приходиться говорити як. Звичайно, люди повинні розуміти, що дітей потрібно якнайдалі забирати від дверей, тому що двері завжди є одним із додаткових чинників
якихось, скажімо, вимушених подій, будемо так казати. А скажіть, будь ласка, до того щодо руху, от чи доцільно у сховищі рухатись і як, у який спосіб? Я маю на увазі рух, це не ходити з одного кінця в інший, а це піднятися і робити різні вправи. Можна робити помахи руками вверх-вниз, рухати пальцями, кругові рухи, рухи для верхнього тулубу, рухи, рухати пальчиками на ногах, кивки головою в сторони, вперед-назад, вправи на так званий рух спинка кішечкою або струшувати тіло як собачка. Тобто такі вправи, які ще й знімають нервове напруження і знімають скованість людини, яка сидить, як правило, в одному положенні і чекає завершення, тривоги. Так. Пані Наталія, а наскільки доцільно брати із собою якісь перекуси або пиття, зігріваючі напої? В будь-якому випадку з собою потрібно мати термос з гарячим окропом або з гарячим чаєм, чуть-чуть підсолодженим, тому що не всі і не завжди люблять солодке пити, хоча це корисно, але тим не менше. Якщо йде сім'я, то звичайно береться один термос, береться обов'язково з собою вода, вода чиста для того, щоб просто випити ковток води, декому і цього вистачає. Але коли гаряча вода, то вона допомагає ще додатково зігріти руки і зробити ковток 2 для того, щоб примусити організм виробляти свою енергію для того, щоб зігрітися і не було переохолодження. Бажано, щоб чашки, в які буде наливатись кип'яток, були індивідуальні, щоб їх не передавати від одного до другого, тому що ще якщо є чужі люди, не члени родини, тому що це є додатковий елемент виникнення якихось інфекційних захворювань. Ми не знаємо, в якому стані люди, які потрапляють в це сховище. Тому що це є важливим. Бутерброди, звичайно, можна з собою робити. Ну і ще одне, якщо ми розраховуємо на те, що там можемо сидіти довше, то от тої валізка, яка має бути на випадок, коли ми потрапляємо в це в укриття, вона повинна бути з собою. Тобто там в переліку цієї валізки є і сухе печиво повинно бути, і цукерка, шоколад. Такі продукти, які можна використати в тому випадку, якщо тривалий час потрібно буде там знаходитися. Ви зауважили, має бути харчування для дітей обов'язково також. Ви зауважили, що не варто там чужим людям передавати свою кружку, а от щодо того, аби у сховищі, де велике скупчення людей, не підхопити буває якогось ще додаткового вірусу. От які тут є застороги і обов'язкові до виконання правила? Ну, по-перше, є затверджені мінімальні вимоги наказу Міністерства охорони здоров'я, затверджені мінімальні вимоги щодо забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення під час екстреного облаштування місць тимчасового перебування осіб. І там прописані всі ті вимоги, які мають бути. Але все ж таки ми всі повинні розуміти, що не завжди вимоги можна виконати і не завжди є можливість їх дотримуватись. Але необхідні правила – це ті, що люди, які мають якісь найменші прояви захворювання респіраторних чи будь-яких інших, чи кишкових інфекцій навіть, вони повинні бути в окремому місці. Ну, це обов'язкова умова. Тобто не разом зі всіма сидіти, а трошки і вони повинні бути відділені від інших. Або якщо є можливість в іншому приміщенні. Якщо ні, то тоді це можна відділити чи місце відокремити чи клейонкою, чи простиню, чи покривалом якимось, чи ковдрою, тобто щоб вони були ізольовані. Обов'язково мають бути маски, засоби індивідуального захисту, які би прикривали і ніс, і рот. Дотримання правил особистої гігієни, тобто і мати, це стосується всіх, які перебувають в укритті, що одноразові серветки вологі повинні бути, чи
спиртоносні антисептики, якими протирати можна руки і перед тим, як пити воду, і перед тим, як щось їсти, вживати. Якщо в когось якийсь кашель виникає, це може бути, значить, потрібно кашляти або в згінліктя, або в серветку, і зразу відразу в серветку в контейнер для сміття викидати. І після цього руки обробити антисептиком чи помити водою з милом, якщо є така можливість. Ну і обов'язково треба ще пам'ятати про те, на що ми наголошуємо, і що важливо, особливо військовий час і під час воєнних дій. Це не стосується бомбосховищ, це не стосується місць укриття, але це стосується здоров'я і запобіжника виникнення різних захворювань. Тобто і діти, і дорослі повинні дотримуватись правил і підтримувати національного календаря щеплень, бути щепленими від всіх вакцинокерованих інфекцій. Тому що саме в таких місцях масового скупчення ймовірність заражень виникає в рази. Тому я би хотіла звернутися до всіх тих, хто проживає на території нашої області, до всіх, хто вимушено став нашими родичами, друзями зараз отут, і ми разом з ними перебуваємо в укриттях. Будь ласка, зверніться до найближчого закладу охорони здоров'я з тим, щоб вашій дитині провели щеплення, якщо ви не змогли це зробити до того, як почались військові дії. Ну і спалах поліомієліту у нас в державі зареєстрований, тому і на сьогодні проводиться додаткове щеплення, не додаткове, вірніше, а щеплення від поліомієліту тим діткам, які не змогли це зробити вчасно. Будь ласка, звертайтесь до медичних працівників, і вони обов'язково вам нададуть поради і допоможуть в усіх випадках, які у вас виникають. Пані Наталія, дякую вам. Про те, як не переохолодитись і загалом, як зберегти своє здоров'я, ми скайпом спілкувалися із заступницею генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталією Ткачук. Миру і здоров'я усім нам!